Мільйон під собором. Як колишній керівник Хмельницької єпархії УПЦМП намагався винести зі Свято-Покровського собору сумку з грошима. Борг за обслуговування будинку зріз у четверо після розірвання договору з управляючою компанією. У Хмельницькому народилось левеня. Сьогодні ревізійна комісія за планом мала передати особисті речі митрополиту Антонію Фіалку, розповідає голова комісії Ярослав Каюк. Про кожну річ, додає, члени комісії попередньо були повідомлені. Так, каже, в соборі передають майно в четверте з 2 квітня, відколи Свято-Покровський собор перейшов до ПЦУ. В процесі огляду нежитлового приміщення, складського приміщення, паном Фіалком було, громадянину Фіалко було проведені дії, коли він збирав свої особисті речі. Було помічено головою ревізійної комісії і членами, що громадянин Фіалко з якимось фіолетовим пакетом, великим, досить великим, рухається до виходу з приміщення. В сумці, яку виносив митрополит, каже Ярослав Каюк, виявили пачки з грошима. Попередньо там нарахували 1 800 000 гривень. Адвокат Антонія Фіалка Роман Косюк пояснює, звідки взялись гроші. Це його особисте заощадження за 30 років на посаді митрополита. Якщо вам цікава конкретна сума, вона заактована двосторонньою комісією, яка працює по передачі майна владики Антонія, яка знаходилася в цих приміщеннях. Ярослав Каюк говорить, про особисті кошти владики ревізійній комісії не повідомляли. Взагалі, в день, коли ми проводили огляд даного приміщення, ні про які кошти не було мови, нічого не говорило, що там будуть якісь кошти. Тобто, коли ми зайшли в приміщення, і громадянин Фіалко, і його представники хаотично ходили по приміщенню. Тобто було видно, що вони якось чи стурбовані, тому що ми тушливо ходили в різні кути. Адвокат колишнього керівника єпархії говорить, Антоній Фіалко гроші заховав, бо боявся, що їх вкрадуть. Ревізійна комісія на місце події викликала слідчо-оперативну групу, каже Ярослав Каюк. Нагадаю, 2 квітня 2023 року після сутички з колишнім військовим у Свято-Покровському соборі хмельничани проголосували за перехід собору до Православної церкви України. Після цього митрополита Антонія звільнили від керування єпархією. Діана Колесник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький. Мешканка 9-поверхівки на Степана Бандери, 22/2, Вікторія Гончарова розповідає, після розірвання договору з керуючою компанією «Домком Хмельницький» у них зріс борг за обслуговування будинку майже у 4 рази. 100 тисяч, 25 квартир боржників було, через 2 неділі вже стало всі квартири, всі 107 квартир, всі стали боржники. За словами пенсіонерки, їхнім будинком «Домком Хмельницький» управляв з 2018 року по 8 квітня цього року. А вже з 9-го ми якби числились новою управляючою компанією. Ну вже в маї місяці, коли ми вже не їхні були, борг зріс до 400 почти тисяч. Ну як це так? От моя квартира 39-та, 4,5 тисячі. За 2 неділі вдруг образувався такий борг. Нині за цією багатоповерхівкою перед домкомом 2 заборгованості, розповідає директор керуючої компанії Віталій Стаднік. Одна з них – співвласників, які не сплачували за управління будинком. Інша заборгованість – це перевитрати по даному будинку. Ми витрачали коштів більше, ніж з будинку отримували. Після проведення остаточного нарахування плати за послуги, відповідно до фактичних нарахувань та обсягів наданих послуг, які передбачено законом України про особливості здійснення права власності при кінцеві положення, є перевитрати 250 тисяч. За словами директора, про перевитрати мінусове сальдо мешканців будинку попереджали кілька разів. При тому, коли вони розривали з нами договір, а також ми відповідно до договору на управління багатоквартирним будинком зобов'язані звітувати раз на рік перед співвласниками будинку. Такі звіти ми подавали їм із платіжками, де було видно, скільки ми з будинку отримали і скільки ми на будинок потратили. Люди не виявили бажання піднімати ціну і залишили її на рівні 2018 року.
Зборів щодо потреби у підвищення вартості тарифу домком зі співвласниками будинку не проводив, розповідає мешканка багатоповерхівки Вікторія Гончарова. За які саме надані послуги не рахували ці борги, каже, мешканці не розуміють. Як розповіла заступниця директора департаменту інфраструктури міста Наталія Вітковська, у день розірвання договору управитель зобов'язаний здійснити остаточне нарахування. Якщо будинок закредитований, він має також нарахувати ті кошти, які він перевитратив. Одне лише є застереження, що перед цим управитель мав звернутися до мешканців і спитати: «В мене не вистачає коштів на управління вашим будинком. Погодьте мені, будь ласка, те, що я ваш будиночок трохи закредитую, і потім ви мені ці кошти будете поступово повертати». Якщо не було погоджено з мешканцями, то мешканці можуть оскаржувати своє право в суді, якщо вони рахують, що ці кошти були нараховані неправомірно. За словами Наталії Вітковської, після розірвання договору з управителем в будинку може бути як борг, так і позитивний баланс. На вулиці Трудовій було створено ОСББ, це обслуговував МК «Дубове», і він поступово повертав людям кошти, тому що баланс був на будинку позитивний. Має сплачуватись лише сума тих послуг, які реально і фактично надані, каже кандидат юридичних наук Андрій Місяць. Не можна сплачувати за якусь ефемерну можливість надання послуг. Якщо якась сума виставляється, якщо якась сума оговорюється, вона має бути підтверджена відповідними документами. Тому можна звернутися до відповідної компанії з запитом, вони зобов'язані надати відповідь щодо структури і суми наданих комунальних послуг. Якщо відповіді немає, адвокат радить звертатись до правоохоронних органів, щоб перевірили, чи немає там випадкового складу кримінального правопорушення. Наталя Сідова, Олександр Горішевський, Віктор Кривий, Юрій Чорний. Суспільне новини, Хмельницький. 10 мільйонів гривень зібрали громади Хмельницької області для відбудови селища Високопілля Херсонської області. Про це Суспільному розповів перший заступник начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Відповідно до доручень визначено на відбудову 28 багатоквартирних будинків, а це 257 приватних домоволодінь, квартир, помешкань. Визначено, що буде проведено поточний ремонт. Це ремонт дахів, ремонт дверей, вікон. І вже проводиться робота по відновленню. Попередньо працювала група з обстежень. За його словами, відбудову за кошти платників податків Хмельниччини на Херсонщині проводять будівельні компанії, з якими підписала контракт Хмельницька обласна служба єдиного замовника. 1,5 мільйона тонн ранніх зернових намолотили аграрії Хмельниччини станом на 20 липня, розповідає начальник управління агропромислового розвитку та земельних відносин обласної військової адміністрації Олег Омелянюк. За його словами, ранні зернові сільгоспвиробники вирощують на площі 300 тисяч гектарів. На 96 тисячах гектарів росте озимий ріпак. Жнива розпочали на минулому тижні в південних районах Хмельниччини, і до обмолоту озимої пшениці, ячменю і ріпаку взялися ще не всі господарства області. На сьогодні Хмельниччина розпочала збір ранніх зернових. Не можу сказати, що вже зайшли в активну фазу, але темпи збирання досить високі. Думаю, що на слідуючій неділі будемо взагалі по максимальному. На сьогодні зібрали десь 30 тисяч гектарів, розпочали з озимого ріпаку, озимого ячменю. Якщо говорити по відсотках, то обмолотили на сьогоднішній день по відсотків 15-20 кожної культури. Ну, звичайно, сама важлива культура – це озима пшениця, тому що хліб хочуть їсти всі. За його словами, середня урожайність озимої пшениці цього року 54 центнери з гектара, ячменю – близько 40 центнерів, ріпаку – 35 центнерів. І ця урожайність вища, ніж торік. Якщо брати порівняння до минулого року, то маємо по урожайності більше на 7 центнерів з гектара, більше, ніж минулому році. На сьогоднішній день вже намолочено майже 150 тисяч тонн зернових. Думаю, що при активній фазі збору за 2-3 неділі жнива закінчимо. Плануємо з ранніх зернових мати валу десь 1,5 мільйона тонн. Збирають аграрії горох, який в середньому дає з кожного гектара в середньому 28 центнерів.
За словами директора реабілітаційного центру для диких тварин Сергія Польохіна, самець лев народився 19 днів тому. Вчора ввечері тварину забрали з клітки, оскільки у матері левиці не стало молока. І вона вже його зранку не годувала, і вона їсти хотіла. То замовили спеціальне молоко, таке кошаче, собаче, сухе, і розводимо, і почали годувати. Зараз в нього вес десь приблизно 2,5-3 кілограми. Ще лікарі не оглядали, бо ж кажуть, тільки вчора от ми побачили, що мама молоко пропало. І от забрали його на вигодовування. Десь може от на днях, вже може завтра чи післязавтра його будуть оглядати вже лікарі. Бачите, такий трошки гріївий, упітаний, тобто не худий, він який животик у нас. За словами Сергія Польохіна, батьки левеняти Амур і Тіара потрапили до нього 15 років тому із цирку. З них і почалася його історія з реабілітації диких тварин. Сергій Польохін каже, ця пара в 10-те дала потомство. Усіх левенят передали за кордон, розповідає директор. Трошки ми робили, постаралися зробити, щоб був перерив спеціальними препаратами, ветеринари надавали. То от 2 роки не було, і це от зараз вже, скажімо, в прошлому році. Чи от в цьому, ну, ніхто не знає, коли вони там зробили, але от дали потомство. Лише одне левеня, каже Сергій Польохін, Тіара народила вперше. Раніше вона давала 4-3, а оцей раз одного народила. Каже, віддавати малого планують не раніше, як за півроку. Повинен окріпнути, зробити всі прививки, бо це міжнародна вимога. За словами доглядальниці за тваринами Олени, левеня годують 8-9 разів на добу. Спеціальний корм є, розбавляється з водою і годуємо через кожних 2 години. Бо воно маленьке ще хоче. От тільки що покормила вже, і через 2 години будемо знов кормити. Зараз випиває, я знаю, ну може грам 30, може до 40, отак. Він ще ж маленький. За словами Сергія Польохіна, з іменем для малого хижака ще не визначилось. Однак його діти, каже Сергій, називають левенятку Барні. Михайло Жила, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Двоє спортсменів Хмельниччини здобули нагороди чемпіонату України зі спортивного більярду «Вільна піраміда», розповідає голова Хмельницького відокремленого підрозділу Національної федерації спортивного більярду Ігор Мартинюк. За його словами, це юніори Михайло Ларков, який став переможцем, та Кирил Ткачук. Цей спортсмен став бронзовим призером. Решту призових місць посіли більярдисти з Харкова, Вінниці, Кропивницького, Чернівців та Кривого Рога. Нагадаємо, цього року це був перший чемпіонат України в Хмельницькому серед юнаків, дівчат та юніорів, в якому взяли участь понад 40 спортсменів з 13 областей України. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.